Увага! 9 травня у зв'язку з поминальним днем на кладовищі Загреблі продовжено рух автобусів номер 48 40, 49 до кладовища Загреблі без заїзду до міської лікарні за наступним розкладом. Автобус під номером 48 з вулиці Федорова відправлятиметься о 9.30 та об 11.30. Відправлення автобуса під номером 49 з вулиці Гліпова буде о 8.30 та об 11.00. Автобус під номером 40 з Малої Яблунівки від переїзду 914 відправлятиметься о 8.30 та о 10.55.